Понад 10 років мешканці будинків, що на вулиці Наукове містечко на острові Хортиця, не можуть приватизувати своє житло, розповідає його жителька Надія Гріньова. Каже, проблема у тому, що заповідник Хортиця має статус національного, а відповідно до законодавства приватизація на такій території заборонена. Тож свою квартиру жінка не може ані продати, ані обміняти. Ну, хотів би приватизація була, щоб спокійно дожити до старості. І значить, що дитина може помінятися, поїхати в город. Вона в мене інвалід третьої групи, їй важко ходити з електрички на електричку кожен день. Та ми б вже раді помінятися на одну кімнату в город. А хто ж туди приїде? З транспортом плохо, аптеки немає, нічого немає. Все время нам говорять, що це заповідник. Уже і діти повиростали. А ми не можемо ні помінятися, ні продати, нічого ми не можемо просто зробити. Аби вирішити питання приватизації квартир, неодноразово зверталися до представників влади, розповідає жителька Наукового містечка Юлія Рощукіна. Ми робили і технічні паспорти на ці квартири, і заяви писали саме з тим, щоб розглянути будь-які можливості вирішити це питання. Нас підтримували депутати міської ради, було розроблено департаментом правового забезпечення відповідний законопроект, тобто зміни до законодавства, які б дозволили змінити цю ситуацію. І таким чином ми навіть дійшли до Верховної Ради. На жаль, депутати не прислухалися, але вони не, якби, не відкинули цей законопроект, а відправили його на доопрацювання. Адвокат Дмитро Гладкий каже, аби вирішити питання жителів Наукового містечка, депутати Верховної Ради мають змінити межі національного заповідника. Таким чином територія будинків на острові підпадатиме під приватизацію. Або ж внести виключення у перелік заборон на привласнення житла. З цим все одно доведеться звертатись до депутатів Верховної Ради України для того, щоб вони на рівні закону внесли зміни, правки, бо наразі мова йде про відповідність чи невідповідність закону України. Дуже важливо зберегти баланс між самою заповідною зоною і правом людей користуватись або володіти житлом. Зробити якісь виключення так, щоб не втрутитись в інші права людей, суспільства, знову ж таки, те, що стосується заповідника, те, що стосується і культурної спадщини, і безпечного навколишнього середовища. У відповіді на інформаційний запит журналістів Суспільного у міській раді повідомили, що законопроєкт, який передбачає зміни до закону України про приватизацію житлового фонду, депутати Верховної Ради мали розглянути ще у 2021 році, а торік, 6 вересня, взагалі зняли його з розгляду. Про те, що проблему варто вирішувати на державному рівні, відповіли і в Національному заповіднику Хортиця. Ганна Давидова, Максим Савчук, Геннадій Курчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.